У мене все просто. Я з Тернополя. В мене жінка з Донецька. Вона все життя спілкувалася російською мовою. Але останні кілька років, які вона живе зі мною, вона спілкується виключно розкішною українською. Про що це говорить? Про те, що українська мова таки найкраще передається статевим шляхом. Та, то є факт.